Доброго дня всім! Продовжуємо записувати відео про основні захворювання серця, які можна лікувати хірургічно. І наступні декілька відео буде про мітральний клапан. Я ділюся тим, що я знаю, і тим, що важливо є при прийнятті рішень про те, як лікувати, чи можливо лікувати, і як з цим мітральним клапаном, як з ним розбиратися, оцінювати ризики і повертати його до нормальної хорошої функції. Тому розпочинаємо. Розпочинаємо з того, чому мітральний клапан називається мітральним. А він так називається через шапку. Через шапку католицького священника, яка називається митра. І от коли ми подивимося на митру, вона ніби складається з двох частин. От через те, що перші анатоми, які дивилися на мітральний клапан, вони побачили подібність в мітральному клапані до шапки священика, через те цей клапан так і назвали. Тобто шапка має дві стулки і клапан має дві стулки. Мушу сказати, що це є не єдина асоціація медиків з мітральним клапаном. Взагалі, якщо подивитися на клапан з внутрішнього боку, тобто з боку лівого шуночку, то ми побачимо, що цей клапан кріпиться на нього, він тримається на дуже багатьох хордах. І звідси появилася асоціація з архітектурою, внутрішньою архітектурою собору зсередини. От, наприклад, коли ми подивимося на великі собори, наприклад, такі як собор Дуомо у Мілані, то ми побачимо, що він стоїть на стовпах, тобто його дах тримається стовпами. Але ці стовпи є різної товщини, тому що ці стовпи виконують різну функцію. Деякі тримають більш значимі структури, а деякі тримають менш значимі структури. І от через це різне навантаження вони мають різну товщину і різну висоту. Так от, мітрального клапана так само. Є хорди товсті, є хорди тонкі, і в залежності від того, яка у них функція, так само вони і розподіляються по цьому клапану для того, щоб цей клапан займав певну площу. Не був тільки в одному місці, щоб це тільки щось висіло на цьому, а щоб він рівномірно розподілялося навантаження на мітральному клапані. І таким чином, не дивлячись, що цьому клапану приходиться працювати ціле життя. Він досить добре виконує свою функцію у більшості людей, і він працює ціле життя через те, що це навантаження розподіляється надзвичайно рівномірно. Ми повернемося ще до цього, коли мова буде йти про пластику мітрального клапана, бо коли ти дивишся на собор, це як він виглядає з внутрішнього боку, то думаю, що кожен хірург себе частково уявляє архітектором, коли йому треба поремонтувати мітральний клапан. Не дивлячись на те, що ці асоціації з архітектурою є дуже захоплюючі, все-таки те, як працює мітральний клапан, є більше подібно до парашута. От якщо зрозуміти, як працює парашут, ці всі знання можна перенести на мітральний клапан, використати це і навчитися ремонтувати мітральний клапан. От як розвивалася справа з парашутизмом, це також дуже цікава справа, бо якщо собори будували вже тисячі років, то перші згадки про те, як використовувався парашут, відносяться до 17 століття. І перша людина, яка спригнула з саморобним парашутом, до речі, також використовуючи ідеї Да Вінчі, їй було 65 років, хорват за національністю, слава Богу, людина після сприжка з 100-метрової вежі, вона залишилася живою, а хроністи її назвали людина літаюча. Так от, у мітрального клапана, так само, як і у парашута, є полотно, це є стулки мітрального клапана, є хорди, це є стропи парашута, і є каркас, це є кільце оцього парашута. А також
Є папілярні м'язи, це є то місце, куди ці всі хорди сходяться. А фактично в парашуті це є парашутист, а в мітральному клапані це є саме цей папілярний м'яз, точка, до якої сходяться ці стропи хорди. Але що цікаво, що якщо мітральний клапан це не один парашут, це відразу декілька парашутів. Всього орієнтовно шість. Тобто, отак, скільки є сегментів мітрального клапана, стільки є і окремих структур, які мають свою оцю хордову підтримку, і тому проводиться їхній ремонт, проходить сегмент за сегментом, оцінюється і ремонтується. Цікаво, що оці три сегмента передньої стулки, ну, фактично три окремі парашути, вони з'єдналися, зробили один великий, тому ця стулка вважається найважливішою при ремонті мітрального клапана. Це є передня стулка. Розкажу, чому вона є найважливіша, ну, в інших відео, коли ми будемо трохи більше заглиблюватися в це. А от задня стулка. Вона утворена трьома більш-менш окремими парашутами, і вони, кожен з них має свою підтримку, вони тільки частково з'єднані. І суть роботи мітрального клапана заключається в тому, що коли шуночок розслабляється, ці парашути спадаються, кров швидко заходить, а коли шуночок скорочується, всі ці парашути мають розкритися. І вони мають не тільки щільно прилягати один до одного, але вони мають утворити так звану зону кооптації, тобто площину стикання, для того, щоб от того еритроцита, який в шуночку, не було шансу вилетіти назад, а вилетіти тільки туди, куди йому треба, тобто в аорту, через аортальний клапан. І оця зона на прилягання розрахована, що вона має бути мінімум 5 мм, коли ми робимо пластику. Тобто нам ці парашути треба зробити і з'єднати їх таким чином, щоб вони дотикалися, розкривалися і примикали один до одного щільно. І от тепер стає зрозуміло, чому хірурги фарбують клапан синім кольором в кінці операції пластики мітрального клапана. Тому що якраз треба подивитися, а яка ж ця зона кооптації? Тобто це відбувається наступним чином. Хірург спочатку дає кров в шуночок, клапан закривається, якщо він відремонтований, правильно, він закривається правильно, він витримує досить хороший тиск всередині, і після цього хірург забирає решту крові і малює клапан синім кольором. Після цього клапан спадається, декомпресується порожнина і стає видно. Все те, що не зафарбувалося, якраз і є зона кооптації. Отак можна визначити, чи оця зона кооптації є достатня, чи ні. Тому що якщо вона є недостатня, вона, наприклад, там 2 мм, то якась неприємна подія, яка буде в майбутньому, вона зможе або фізичне навантаження, яке буде посилене тиски, підвищене навантаження, ці 2-3 мм пропадуть, і в тому місці з'явиться мітральна недостатність. А ми цього не хочемо. Тому в нас має бути резерв міцності пластики мітрального клапана. Тому хірург, який оперує мітральний клапан, він себе виявляє не тільки архітектором, але він себе виявляє частково художником, тому що це все треба зробити акуратно, гарно і чітко зрозуміти, щоб потім продіагностувати, як воно виглядає все і чи все нам подобається. На даний час є консенсус, що хірург, який постійно займається мітральними клапанами, і це є його там, ну, звична для нього практика, він повинен вміти 99% зремонтувати оцей мітральний клапан з дегенеративною мітральною недостатністю. Більше того, тепер це все робиться без розрізу грудини і, ну, фактично без розрізу кістки через невеликий там розріз з боку між ребер. Мушу сказати, що якщо ви додивилися це відео до кінця, то ставимо лайк на відео, підписуємося на канал, і я буду розказувати далі. Гарного дня!